Ідея створити розумний диктофон в одного із співзасновників стартапу Маркіяна Мацеха виникла доволі просто. Усе через його погану пам'ять. Проблема забудькості є дуже багатьох людей. Синстон – це добрий спосіб її вирішення. Ви можете дуже просто і дуже швидко записати свої думки. Ви просто натискаєте кнопку, говорите, і воно записується як текст на вашому мобільному телефоні. І ви можете ставити нагадування чи списки складати. Дуже зручно для таких людей, як я, коли ідея появилась і вилетіла. Прилад має вигляд кулона, який можна причепити на одяг чи носити на шиї або ж руці. І якщо над розробкою спеціалісти працювали близько 2 років, то гроші на виготовлення цього пристрою зібрали дуже швидко – 52 тисячі доларів усього за 36 годин. З часом розробники розумного диктофона хочуть урізноманітнити його функції. Можна додати туди динамік і не просто записувати нотатки, а говорити з ним. Можна його чіпляти на зробити з цього гудзик, наприклад, чи ще інші речі. Можна розширювати його як платформу просто для запису голосових нотаток і без пристрою. Тобто є дуже багато варіантів, куди це може йти. Пристрій львівських винахідників розрізняє близько 10 мов. Зарядка акумулятора вистачає на 3 дні, а пам'яті – на 2 години безперервного запису. Зараз організатори проекту шукають молодих спеціалістів, яких хочуть долучити до удосконалення гаджету. Перше – це людина, яка би відповідала за операційну роботу всередині команди, компанії. А друге – це маркетинг, досвід в сфері маркетингу. І третє – це в сфері продакшену, тобто виробництва, яка би розуміла, скажімо, процеси виробничі, складання. Перші зразки пристрою побачать світ вже за півроку. Коштуватиме розумний диктофон від 100 до 150 доларів. Богдана Струк, Віталій Дмитерко, НТА Новини.